редактор радіо Оксана Хмельова. Сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Дякуємо, що зранку ви з нами. І, звичайно ж, вітаємо із професійним святом. Вітаємо вам. Бажаємо наснаги, бажаємо творчого натхнення. І хотілося б запитати, чим зараз живе радіо Миколаївське? Ну, по-перше, я теж хочу привітати вас як колег із цим святом професійним нашим. І, до речі, якраз із зв'язківців теж вони сьогодні свято. І хотіла ще й привітати наших телеглядачів і радіослухачів, тому що без них, мабуть, ви знаєте, наша робота втратила би будь-який сенс. Ми саме для них працюємо і хотілося б, щоб вони дивились нас, слухали нас, висловлювали свої якісь побажання. Ми завжди відкриті, завжди готові їх слухати. Чи щось їм подобається, чи щось їм не подобається. Ми навіть готові слухати критику, конструктивну критику і готові змінюватися. Тому що час вимагає змін, звичайно. А стосовно роботи радіо, ми вже працюємо, запустили FM із 1 квітня. Те, чого так довго чекали ми, коли працювали на радіо. Так, так, довго ми, навіть коли почули таку новину, ми вже казали про це, так, що 1 квітня, думали, чи це жарт, чи що, першоквітневий. Але врешті-решт вже пройшло досить багато часу. Ми вже свою роботу, так скажемо, відпрацювали. Всі організаційні питання вже позаду. Ми вже знаємо, куди рухатися, що робити. Це, можна сказати, цей рік навіть був такий пробний, були помилки, ми їх аналізували. На наступний рік ми спробуємо зробити наше радіо ще цікавішим, запустити проекти, які були би цікаві нашим слухачам, які би не просто давали інформацію, а, мабуть, і виховували свого роду, виховували і почуття патріотизму, і любові до своєї країни. Радіо завжди цим славилося. Ви знаєте, ми навіть ще в 90-ті роки, коли це було не дуже популярно в Миколаєві, ми своєю редакцією завжди говорили про українське, про наше, про рідне, про історію, про мову, про культуру. Ми не боялися цього говорити, не боялися бути незрозумілими тоді в Миколаєві, тому що в 90-ті роки, ви пам'ятаєте, що тоді якось навіть українська мова була в диковинку в Миколаєві. Це зараз, знаєте, на ось після Євромайдану, так, звична річ, на хвилі такого патріотизму, люди навіть в маршрутках вже зовсім по-іншому ставляться до того, коли ти говориш українською мовою. Я хочу сказати навіть більше, що такий приклад стає заразним, якщо навіть в хорошому значенні, тому що підхоплюють цю хвилю і навіть самі починають спілкуватися українською. А взагалі про помилки, звичайно, помилки будуть завжди в роботі і на них завжди навчаємося. Про нові проекти більше хотілося. Не помиляється той, хто ніхто не робить. Так, це найголовніше. Про нові проекти хотілося б більше дізнатися. Про спрямування їх ми зрозуміли, а от, можливо, нова кров прийде до радіо. Можливо, вже є нові спеціалісти. От ви знаєте, я, мабуть, зараз я скористуюся нагодою, що в ефірі телеканалу, така свого роду оголошення, так, дійсно нам зараз потрібно редактора, ми шукаємо молоду людину. Звичайно, хотілося, щоб це був чоловічий голос, але ми готові, звичайно, послухати і голоси жіночі, якщо це буде дійсно те, що потрібно нам для радіо. Людину креативну, молоду, в якій є бажання працювати, якісь цікаві оригінальні ідеї, ми готові вас прийняти на конкурсній основі місце радіоведучого. Будь ласка, приходьте до нас. Тож звертайтеся, якщо у вас запал в очах і, звичайно ж, яскравий голос. Шукаємо ми кадри завжди, ви ж розумієте. Тому що наша миколаївська телерадіокомпанія, вона завжди була таким осередком, де готували кадри. І ви знаєте, що багато дуже наших журналістів миколаївських зараз дуже успішні в Києві. Тут вони проходять свого роду таку школу і вчаться працювати, і стають професіоналами, потім десь вже хочуть іти далі, вилітають з цього гніздечка, як то кажуть. Тому постійно ми шукаємо нових кадрів, знову вчимо, знову вони щось дають нам, ми даємо їм. І такий обмін, я вважаю, він
додає і нам позитивного, чогось нового, креативного, тому що завжди молодь, вона по-іншому дивиться на будь-які речі, а з іншого боку, вони набираються досвіду і життєвого, і професійного. І це дуже важливо. Такий обмін. За цей період, коли вже радіо FM на FM-хвилі, з'явилося декілька нових програм. Стосовно програм, вже є якісь конкретні проекти, що буде з'являтися в 2017 році? Що чекати миколаївським радіослухачам? Ну, ви знаєте, зараз поки що я не готова відкрити всі секрети наші, так скажемо, тому що все це тільки в обговоренні, поки що це тільки проєктується, робота на наступний рік. Ми шукаємо, як то кажуть, ще поки шукаємо, але однозначно хочу сказати, що ми продовжимо наш проєкт «Квартирник». Він показав, що дійсно він цікавий, оригінальний. Це щосуботи у нас такі творчі зустрічі із музикантами, поетами, вони приходять до нас у студію, вони грають наживо, співають, діляться своїми якимись творчими планами. І таке спілкування, воно завжди цікаве. Таке живе спілкування з виконавцями. Не тільки тим, хто в студії, але й тим, хто слухає. Так, звичайно. І дуже цікавим проект є український клуб, який ми теж будемо продовжувати в наступному році. Його автор Євгенія Сілаєва, вона знаходить такі нюанси нашої миколаївської історії, які показують, що абсолютно Миколаїв не російське місто, як нам видавалося раніше. Знаєте, нам говорили, що це Новоросія колись була в складі Російської імперії. А виявляється, що у нас дуже багато історичних фактів, постатей, подій, пов'язаних з Україною. І ось українську історію в Миколаєві Євгенія досліджує досить успішно і виявляє надзвичайно цікаві факти. Тому ми цей проєкт обов'язково продовжимо в наступному році. Має жити. Ну що ж, ми дякуємо вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Ще раз зі святом, всім наснаги колегам. І, звичайно, що вдалих ефірів, вдячних слухачів, які будуть активно телефонувати і пропонувати свої пропозиції. Хочеться нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітала Оксана Хмельова, головний редактор радіо. І хочеться привітати усіх наших колег-радійщиків